Мене звати Наталка Баранник, я співзасновниця міста Хабу. Сьогоднішній захід називається спіклування. Це спік і піклуватися один про одного. Тобто говорити, бути один з одним, піклуватися один про одного. Це те, чого не вистачає насправді сьогодні. Ініціювали цей захід діджей-спільнота Local. І сьогодні ми вирішили подарувати людям одночасно такий простір для відпочинку і можливість трошки підкинути гроші на підтримку наших військових, наших захисників. Тому у нас є декілька локацій. Перша локація – це маркет, де можна придбати собі патріотичний мерч, дуже класний. І одночасно з цим ти обов'язково задонатиш на ЗСУ, на їх потреби. Також у нас є зона, де можна написати листа військовому, розмалювати листівочку. Є зона, де можна сплести кікімора, це маскувальний костюм. Тобі скажуть, як це зробити. Ти зможеш сфоткатися там. Всі виручені кошти, вони йдуть в один загальний бюджет на те, щоб підтримувати необхідні позиції, які в нас запитують військові. Також у нас функціонує зона виставкова. Дві виставкові є локації. Одна – це військо котики, це проєкт Сергія Мошенко і оборони Полтави. Вони сфотографували військових з котиками для того, щоб трошки підняти дух наших військових і загалом їхній такий образ. Друга локація виставкова – це виставка, присвячена «Азовсталь». Це фотографії одного з бійців, який знаходився там весь цей час, який зараз знаходиться в полоні. Це для того, щоб кожен з нас пам'ятав, якою ціною нам дано це світле небо без бомб в Полтаві, тут, щоб кожен пам'ятав і ні в коєму разі не звикав до війни. Пам'ятав кожен день, що вона йде, що в нас гинуть хлопці, в нас люди без нормальних умов для життя, і що треба максимально прикладати зусиль для того, щоб допомагати один одному. А ми це можемо робити, бо ми українці, бо ми така просто нація, добра, відкрита, щира, нація любові.